Бо я вам хочу сказати, ви пізнаєте Ісуса, який тут, який серед нас, який в нас. Я ви пізнаєте Ісуса, бо ви покличете Його в своє серце, і Він буде в вас. Ви взовете. Ми навчимо вас, як це робити, як прийняти Ісуса Христа, як візвати до Нього. Ми будемо говорити з вами стільки, поки ви не почуєте, що Він вам потрібний, що ви хочете з Ним жити. Ви хочете Бога без Нього, ви вже не можете. Ми не пропонуємо вам Ісуса, який десь там на небесах, який ви будете молити стояти на колінах і просити, і просити, а відповіді вам не буде. Ми вам пропонуємо Ісуса, який дає відповідь, який говорить з вами, який хоче з вами говорити, хоче вам давати. Лишенше ти захочеш. Я вам хочу сказати, він не десь в селені, він тут. І Дух Святий Він тут. Алілуя. Він посеред нас, він в нас. Це надзвичайний стан душі. Коли ти чуєш що Дух Христа в тобі, коли ти чуєш цю праведність в собі, та тобі грішити, який гріх тобі в голові, та ти нічого не плануєш в тому напрямку. Бог все творить, все робить навколо тебе. І от з тим, як ти зростаєш в цій вірі, ти зростаєш в благодаті, от настільки ти в благословінні зростаєш. І ми зростаємо, і ми хочемо, щоб ти біг разом з нами, щоб ми бігли разом з тобою цією дорогою Христа. Ми просто кличемо вас, ми прикликаємо вас, не бійтеся! Не бійтеся слова Божого, не бійтеся істини. Бо кожен з нас пройшов через цей страх, що скажуть інші, що скажуть навколишні, що скажуть наші знайомі. Коли я буду говорити про Христа і віщувати ім'я Його і говорити, що Він дав мені силу і владу, що, Господи, буде навколо мене? Навколо Тебе. Навколо Тебе будуть чудеса і знамена. Май спокій.